Знову рекорд, але цього разу обнадійливий. За добу від ковіду остаточно одужали 96 українців. Нових хворих 477 – це на 100 менше, ніж учора. Всього коронавірус в Україні вже діагностували у понад 7600 людей. Трійка лідерів за кількістю хворих незмінна – це Буковина, Київ та Прикарпаття. Загалом ковід побороли вже понад 6 сотень українців, а от не вдалося врятувати 193 пацієнтів. Шестеро померли за минулу добу. У лікарнях наразі перебуває 2500 недужих на ковід. За словами міністра охорони здоров'я, нестачі місць у шпиталях немає. Вони заповнені на 15-20%. На сьогоднішній день жодних підстав в жодному регіоні України немає, щоб стверджувати, що не вистачає ліжок, або лікарні не приймають хворих на коронавірусну хворобу, або комусь не надається відповідна медична допомога. Ситуація повністю контрольована Міністерством охорони здоров'я. За словами Степанова, в опорних лікарнях, які мають приймати пацієнтів із ковідом, є ще зо 43 тисячі незаповнених місць. Вистачає і апаратів штучної вентиляції легень. Вільні майже 1900.